Антитерористична операція, неоголошена війна, російська військова агресія. Ми називаємо події, що відбуваються на сході України, по-різному. Руйнування і смерть – найстрашніше, що несуть бойові дії. Проте перед українським суспільством упродовж наступних 10 років постане ще одне непросте завдання – допомогти тим, хто був мужнім на передовій, але виявився безпорадним перед наслідками пережитого. Ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». І сьогодні ми обговорюємо проблему психологічної реабілітації учасників АТО. Моє шанування. Я готова представити наших сьогоднішніх гостей. Ми будемо спілкуватись насамперед із психологами. Отже, Олена Звєрєва, психолог обласної психіатричної лікарні номер 1. Раді бачити вас у студії. Також до нас завітала Мирослава Мушкевич, завідувач кафедри практичної психології Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Також вітаємо заступника голови правління благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк» Ірину Констанкевич. Доброго дня. Доброго вечора. Отже, я нагадую телеглядачам, що ми традиційно працюємо у режимі прямого ефіру. Ви маєте можливість висловити свої міркування, маєте можливість поставити нашим гостям свої запитання. 770242 – номер нашого студійного телефону. Ви зараз бачите його на екрані. І найперше запитання, звісно ж, до психологів. Така статистика, її часто озвучують зараз, про те, що 80% бійців, які брали участь в антитерористичній операції, тією чи іншою мірою потребують психологічної допомоги або ж психологічної підтримки. Чому? Чому їм потрібна допомога? Що відчуває взагалі людина, яка перебуває от в стані постійної загрози її життю? І як це позначається на фізичному здоров'ї і на душевному? Прошу, пані Олено. Звичайно, що люди, які навіть ті, які проходили підготовку, не витримують таких навантажень. Ця війна, вона не схожа ні на що. Багато хто говорить про афганський синдром, але ця війна набагато страшніша. Це є війна артилерії. Всі хлопці, які побували хоча б раз під обстрілом важкою артилерією, мають черепно-мозкові травми, мають контузії. Це має свої наслідки, як емоційні, так інтелектуальні, і так відповідно віддалені, незважаючи на те, що посттравматичний стресовий розлад є фактично в кожного, хто був учасником бойових дій, хто мав прямий вогневий контакт, той відповідно зіштовхнувся з тим, що є загиблі, побачив смерть. І хлопці неодноразово говорять, що до війни, коли вони їхали на війну, вони думали, що це для них контрстрайк до першого 200-го. Тобто до першого загиблого вони не зовсім були навіть свідомі того, куди вони потрапили. І далі з тим треба було давати раду. Психологів поруч жодних. Ніякої підготовки про подолання стресу, про вихід із гострого стресового стану, зі ступору. Ніхто нічого не навчав. От наслідки тепер віддалено маємо. Тобто і зараз, скажімо, при підготовці люди, які мобілізовані, чоловіки, так, вони таких знань не отримують? Не отримують, звичайно, тому що немає психологічно поставленої такої підготовки, подолання стресів. Їм не розповідають про те, що їх чекає. Їм розповідають про якісь героїчні вчинки, про те, як якась там бригада вийшла з оточення, ще там щось, але ніхто не вчить конкретно долати труднощі психологічні. В цьому є проблема на сьогоднішній день, направду. Ви вже назвали це діагноз – посттравматичний стресовий розлад. Найчастіше він звучить, якщо йдеться про людину, яка побувала в зоні бойових дій. Що це означає? Які процеси відбуваються в організмі? Він поділяється на гострий і хронічний. В гострій фазі людина перебуває в такому стані, коли вона ще не усвідомлює, де вона знаходиться. Тобто є дезорієнтація іноді в часі, в просторі, є надмірна пильність, є відчуття небезпеки і загрози через будь-які інші сторонні звуки, які, бодай, віддалено нагадують про війну. Вони перебувають часто в таких, можна сказати, близьких до ступору, в кататонічних станах. Вони сидять, і в них іде покадрово спогади тої війни, тих подій.
Далі воно переходить, якщо не отримується належна допомога фахова, психологічна і, можливо, навіть психіатрична, наступає хронічний стан. А хронічний стан – це затяжна депресія, це аутоагресія або агресія назовні, яка ще приєднується до того ж цього алкоголізація. І далі ми маємо фактично те, що ми сьогодні спостерігаємо щодня. Ніхто з нас не сумнівається, що людям, учасникам бойових дій, учасникам антитерористичної операції необхідна допомога, психологічна допомога, підтримка, що ця робота має бути системно і правильно налагоджена, але хто має нею займатися? Питання на сьогодні це відкрите. Чи це мають бути громадські організації, можливо, благодійні фонди, чи насамперед державні установи відповідного рівня, які зобов'язані відповідати за психологічне здоров'я людей, які є членами нашого суспільства. Ми поцікавились у лучан, що вони думають з цього приводу, дізналися їхню думку. Ольга Борисова спілкувалась. Прошу на екран. Мусить бути державна програма. Потужна, добре фінансована державна програма по підготовці спеціалістів для бійців АТО, психологічної підтримки бійців АТО. Громада не може стояти осторонь. Вона мусить підпихати владу, власне, до правильних рішень. Це тяжка щоденна праця. Нагадування владі про те, що вони найняті робітники. Як на виборі, то в них є мільйони, а солдатам мільйони немає. Тільки влада, що це за держава, що займається, хто знає, де порядок, де я, мене слів більше немає. Мені кажуть, що треба, щоб волонтери займалися підтримкою, бо вони вже ближче туди пішли, вже вони знають ту ситуацію, вже вони вивчили ті параметри, режими, так що вони мусять і далі їми, біля них вже повинні і ці вже і займатися. Я думаю, що і влада, і волонтери, і громада, всі разом. Безумовно, держава. Всі розуміють, що зараз це неможливо, але безмежно чекати, поки держава збереться, неможливо також. По-перше, то треба, щоб була влада займалася, а остальне далі вже можуть і люди допомогти, і волонтери, таке. А більшість, то треба, щоб влада трошечки думала за те. Ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Сьогодні ми обговорюємо проблему психологічної реабілітації учасників АТО. І щойно ми переглянули бліц-опитування на вулицях нашого міста, на вулицях Луцька. Свої думки висловили лучани. Ну і, звісно ж, питання про те, хто має займатися, воно не постає як таке. Звісно, це обов'язок держави, відповідних державних структур насамперед, але поки що таких рішучих кроків конкретних в цьому напрямку ми не бачимо, на превеликий жаль. Таку статистику я знайшла. У Сполучених Штатах Америки за 2 роки після завершення війни у В'єтнамі кількість самогубств та смертей від алкоголізму серед ветеранів дорівнювала кількості загиблих у бойових діях. І це спонукало владу Сполучених Штатів Америки створювати, розвивати мережу реабілітаційних центрів, аби у таких центрах люди відновлювали свої резерви свого організму. Відповідно, це є вирішенням дуже важливої суспільної проблеми, яка перед Україною постане, хоча вона вже виявилася як така, наскільки я розумію. Отже, далі я пропоную обговорити ті думки, які ви почули. Що ви можете сказати з цього приводу, на вашу думку, пані Ірино? Чий це обов'язок? Я тут представляю водночас і фонд «Новий Луцьк» Ігоря Палиці, і разом з тим є депутатом Луцької міської ради. І можу говорити про цю проблему в обидвох ракурсах, тобто як представник громадянського суспільства і як представник депутатського корпусу. На мою думку, дійсно має в головному своєму аспекті цю проблему вирішувати влада. Мали б поставити
стати серйозні програми, належно профінансовані, мали би бути залучений світовий досвід, тому що подібні центри, подібні програми, вони існують і в Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлі, в Канаді, в багатьох інших країнах, які вже пережили подібний воєнний досвід і знають, яким має бути вихід із цієї ситуації. Зрозуміло, що треба робити корективи на нашу ситуацію, на специфіку нашої війни, але найпершими мали би усвідомлення цієї проблеми продемонструвати представники влади. На жаль, ми, як ті організації, як наш фонд, які найперше проініціювали створення комплексної програми допомоги учасникам АНТО, можемо говорити про те, що, на жаль, станом на літо 2014 року, початок осені, коли ми розпочинали наші програми психологічної допомоги учасникам АТО, наша влада була бездіяльна, апатична і безініціативна. І мені прикро про це було говорити, що допомога йшла від волонтерів, від людей, які проявляли власну позицію, від фондів благодійних, але вже потім, в другу чергу, від представників влади. Зараз обласна рада виділила на вирішення проблем учасників АТО, зокрема психологічну реабілітацію, фізичну, близько 2 мільйонів гривень. Ці кошти наразі не освоєні, хоча, звісно, туди включені і компенсації сім'ям загиблим. Я буду сподіватися, звісно, як і ви, і вся наша громада, що ці кошти будуть спрямовані в правильне русло. Ну, така ситуація в Україні і так складається вже, що найпершими все-таки об'єднується суспільство, стає громада, волонтери, люди, які беруть на свої плечі дуже важку ношу і намагаються робити хоча б щось, так, і показувати приклад владі в тому, що вона би мала насамперед робити, на превеликий жаль. Така ж ситуація склалася з психологічною допомогою, а ось якої допомоги потребують бійці, ми також з ними поспілкувалися, що їх турбує. Ольга Борисова дізнавалась. Дивимось далі. Стан бійців, які повертаються із зони АТО, часто порівнюють з афганським синдромом. Колишній воїн-афганець, а зараз лікар Ігор Гнетньов з власного досвіду знає, що це таке. Серед моїх побратимів-афганців за минулий рік ми втратили майже 40 чоловік. Тобто це і звичайні хвороби, але й багато захворювань, які пов'язані з перенесеним стресом. На Волині необхідну допомогу бійцям з передової надають у Луцькому військовому гарнізонному госпіталі. Звідти за необхідності їх направляють до Луцького реабілітаційного центру, який діє в обласному госпіталі для інвалідів війни. Серед тих, хто проходить тут курс лікування, боєць Валерій Макарчук. Постійні стреси, каже він, даються в знаки. Я більше закрився в собі. Просто ставлю перед собою там стіну і все, там нічого не хвилює. Я собі хочу спокою. Спілкування з психологом допомагає бійцям адаптуватися до мирного життя. Однак 15 днів для цього надто мало. Треба владнати те, щоб все-таки при необхідності ми могли тих хлопців затримати більше, як 15 днів. Бо інколи ми виписуємо їх просто з відчуттям такої незавершеної роботи. Окрім отриманих стресів на передовій від побаченого та пережитого, ще більше стресів отримують бійці, повертаючись до мирного життя. Зокрема, образа на державу, що не виконала обіцянок. Держава нічого не помогла, не помогла і не поможе. Виплату за те, що я був як ранений, ні копійки я не отримав. А ще загострене почуття справедливості та образа бійців за те, що вони воюють, а хтось продовжує насолоджуватися життям. Йому папа, мама помогли, йому заплатили гроші. І він собі нормально їздить на Бесі чи на Меріні, загряє. І має всюди зв'язки. До ряду проблем додаються і сімейні. В сім'ї змінилося, тільки в хужу сторону. А ще бійці переконані, що за один курс реабілітації подолати наслідки посттравматичного синдрому неможливо. Тому завдання держави – допомогти бійцям адаптуватися до мирного життя та забезпечити підтримку надалі. –
Ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Сьогодні ми говоримо про психологічну реабілітацію учасників АТО. Щойно ми переглянули сюжет. Що ви можете сказати як психологи, як фахівці про цих людей? Тому що відчувається і внутрішня напруга, і певна агресія в розмовах із бійцями. Чому так і як їм допомогти? Звичайно, всі ці люди потребують допомоги, тому що вони побували в таких місцях, які раніше ніхто їх до цього не готував, і травма є просто природньою. І щоб допомагати таким бійцям, треба не лише 15 днів в реабілітаційному центрі, а треба і продовження такого надання психологічної допомоги. І, власне, тому і створений наш такий центр психологічної допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Ми, окрім того, що надаємо психотерапевтичну і психоконструктивну допомогу, ми ще проводимо психодіагностичну роботу для того, щоб визначити, що власне, чим характеризуються учасники АТО, власне, з Волині, з міста Луцька. І так ми працювали із бійцями 14-ї окремої механізованої бригади і виявили таким чином, що 58% усіх опитаних характеризуються посттравматичним стресом, ознаками посттравматичного стресового розладу. 21% вони мають характеристику на середньому рівні і 21% це такі, власне, які не потребують психологічної допомоги. І, власне, ті люди, 58%, вони якраз потребують посиленої психологічної допомоги і тривалої психологічної допомоги, тому що вони характеризуються депресією, тому що в них загальна тривожність, в них невмотивована агресія, почуття провини. І в подальшому вони використовують такі захисні механізми, як вже говорили наші от, власне, учасники АТО, як уникання, вторгнення і таке фізіологічне збудження. Що означає уникання? Всі люди, які характеризуються власне таким захисним механізмом, вони не бажають обговорювати те, що з ним відбувалося, не бажають обговорювати свій внутрішній світ і вторгнення в свій внутрішній світ теж не бажають. І це досить такий великий відсоток, майже 50%. Дальше вторгнення – це, власне, те, що час від часу вони пригадують ті події, які з ним відбувалися, і це, звичайно, впливає на їх психічний стан, психологічний стан. І фізичне збудження воно характеризується тим, що ці учасники, вони характеризуються агресією, імпульсивністю, нестриманістю. І, звичайно, що в таких випадках психологічна допомога є просто необхідною. Ми спілкувалися також із фахівцем Генерального штабу Міністерства оборони. Певні кроки держава все ж таки зробила. Той же ж госпіталь, реабілітаційний центр, створений при обласному госпіталі для інвалідів війни. Ну, звичайно, створити це формальність, яким чином він буде діяти, це вже питання наступне. Скільки буде виділено коштів на те, аби він розвивався правильно. Це вже, я сподіваюся, все ж таки буде надалі. Ну, а поки що про те, що зроблено державою, далі Оксана Бєльська, прошу. Проблема состоит в том, что у нас нет психологического сопровождения дальнейшего после выхода из реабилитационного центра, то есть по месту жительства. Если это районный центр, ну, в областном все в порядке. А вот в районных, в районах там, в общем-то, очень большие сложности. Тут нужны коммуникации, потому что специалистов много, хороших специалистов. Проходили большие программы и израильские методики, и американские, и даже из Прибалтики приезжали. То есть получают сертифицированные специалисты у нас. Но у нас нет контакта, коммуникации межведомственных. То есть Министерство здравоохранения, Министерство обороны и общественные организации, вот этой логистики между нет, фактически нет. Наскільки я зрозуміла, найбільш серйозна проблема – це те, що немає тієї допомоги на належному рівні для військовослужбовців. Після того, як вони виходять із реабілітаційного центру, вони знову залишаються сам на сам із собою. Сім'ї, мабуть, також недостатньо на сьогодні ще обізнані із цією проблемою, і вони бачать, що людина не та, якою вона була раніше. Як, на вашу думку, має ця проблема вирішуватись? Прошу, пані Олена. Власне, через то я є і фаховим спеціалістом в психлікарні, і волонтером водночас. Тому що в жодному випадку не можна чекати, що хлопці прийдуть до вас самі колись десь там. Це не буде. Хлопці не вважають себе хворими. Одною з ознак захворювання є відсутність критичності до свого стану. Вони вважають, що з ними все гаразд. Ну не сплю я вночі.
Ну, сплю я 2 години в день. Ну і що, кому це заважає? Ну, кричу я трохи на дружину, тому що вона мене бісить. Ну, то хай не бісить. От такі проблеми фактично є в кожного другого. Але ж це ми розуміємо, що це не є здорово. І далі приєднуються соматичні захворювання, порушення функцій серцево-судинної системи, вагітосудинні дистонії, гіпертонічні захворювання, і страждає шлунок, кишківник і все решта, стресові виразки. Тобто ми фактично маємо інвалідизацію. Тому ми маємо ходити, відвідувати, зв'язуватися з рідними. І в нас дуже багато сертифікованих психологів. Вони пройшли навчання, але ж дуже мало, направду, людей, які хочуть це робити. Тобто має бути гарне поєднання, замотивованість. Держава має мотивувати. Не всі є настільки свідомі, щоб хотіти це робити безкоштовно. І це, ну, і не всі мають таку змогу, тому що є ще сім'ї, є діти, і ми фактично вже сміємося з дівчатами, кажемо, що у нас є секта волонтерів. Тобто ми збираємося, і ми в ущерб своїй сім'ї, сказати по-російськи, ми фактично це робимо. І дома не всі витримують і не всі розуміють, що мами немає, що мама десь займається чужими чоловіками і не приходить додому, тому що от така проблема, бо війна в державі. Тому має бути державна програма, яка має оплачуватись, і фахівець має знати, що він це робить не безкоштовно, що це є його зроблена робота, яка оплачується, і відповідно є відразу стимул, і відповідно є робота. Все-таки благодійні фонди осторонь не стоять, і це дуже тішить на сьогодні, поки щось, будемо сподіватись, налагодиться у нашій державі. Я би хотіла поговорити про проект фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», який уже успішно працює і надано допомогу багатьом бійцям, багатьом сім'ям. Прошу, пані Ірино, чому ви звернули увагу, чому в поле вашого зору потрапила ця проблема, яким чином? Справедливо сказала пані Олена, що найкращими діагностами і, напевно, першими, хто тонко прореагував на зміну у психічному здоров'ї своїх близьких, це були дружини, мами, які приходили до нас на фонд, приходили по матеріальну допомогу, але озвучували як найголовнішу проблему – це зміни, які сталися з їхніми чоловіками там, на Сході. Причому це були, знаєте, діагностика по телефону. Вони відчували, що змінювалася мова, змінювалися інтонації, з'являлися інші настрої. І, власне, оце таке спілкування нас спонукало до того, щоб проаналізувати цю ситуацію глибше. І уже на початок вересня ми спільно з Мирославою Іванівною і з кафедрою практичної психології, ми майже одночасно прийшли до цієї ідеї, що ми зобов'язані щось робити і, власне, латати ті діри, які утворилися в нашому суспільстві, але мала би це робити держава. Тому, коли не робить вона, будемо робити ми. Ми отримали підтримку Ігоря Петровича, який сказав, що потрібно фінансувати ці програми сповна для того, щоб допомогти і як точніше продіагностувати ці ситуації, охопити якомога більшу кількість бійців, надати можливість оздоровлення. І от уже з жовтня місяця ми відправляли бійців, які приходили на ротації або відпустки на Буковель на тиждень. Ми, по суті, це не властива нам шому фондові функція психологічної допомоги, але ми змушені були реагувати оперативно на цю ситуацію. І нам пощастило, що ми мали поруч от фахівців такого класу, такого рівня, до кого можна було звернутися по допомогу і скоординувати наші дії. Я маю на увазі і кафедру практичної психології, маю на увазі і пані Олену, бо все починалося з того, що ми і поїхали у Володимир-Волинське до 51-ї бригади і проводилися тестування там з бійців, різноманітні форми роботи. І ви знаєте, воно в підсумку дало результат, тому що було створено один центр, а ось уже з лютого місяця ми підтримуємо і фінансуємо діяльність і ще й другого центру, це Ковальського центру допомоги 51-й бригаді, яка здійснює виїзну реабілітацію уже за межами
наших міст. Це може бути Пролісок, Світязь, зараз от на Буковель від'їжджають. Тому все це, ми торуємо цю дорогу, і мені здається, що коли от об'єднані, скоординовані зусилля, то вони і дають ефект, коли апатична і бездіяльна влада наша. Ми маємо телефонний дзвінок, вислухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Вітаємо вас в ефірі. Добрий день. У мене запитання до Ірини Мирославівни. Скажіть, будь ласка, що особисто ви, як депутат Луцької міської ради, робите для психологічної реабілітації? Один депутат, це не завжди один у полі воїн. Мені вдається це робити конкретні справи, тільки об'єднавшись із, як я вже сказала, з фахівцями. Далі у мене є така надійна підтримка. Це наша група «Новий Луцьк», в складі якої є достатньо кваліфіковані фахівці-юристи, які можуть підготувати компетентні документи. І ось ми спільно ініціювали, як я вже сказала, ще в серпні місяці комплексну програму допомоги учасникам АТО. А ось на найближчу сесію Луцької міської ради ми виносимо проєкт рішення про внесення до змін до штатних розписів наших міських поліклінік в якості поповнення штату психологами, які би здійснювали ті функції, які, як нам видається, недостатньо реалізовані в нашому місті. Це 4 поліклініки наші міські, які не мають в своєму штаті психологи, і ми вважаємо, що на цьому етапі потрібно мати і такі штатні одиниці. Про це ми поговоримо трішки згодом. Ми маємо і дізнавались думку керівників медичних установ, чи потрібні такі фахівці у їхніх закладах. Ну, але я все ж таки хотіла би більше про роботу центрів, аби повніше розказала пані Мирослава. Прошу вас. Яким чином це діє? Це групові консультації, індивідуальні? Якою має бути ця допомога? В нашому центрі надаються і групові, і індивідуальні консультації, і психотерапевтичні сесії. Що означають індивідуальні? Кожен учасник АТО, так само як кожен окремий член сім'ї учасника АТО може прийти на консультацію, якщо вони бажають такої. А так само і проводяться групові сімейні консультації. Нас вже практикується, нас проведено таких 20 консультацій, де приходять вся сім'я, і діти, і дорослі, і дуже ефективні, маємо гарні результати. І одна із мам, яка працювала власне в сімейній терапії, вона дала зворотній зв'язок, її можна знайти на Фейсбуці, в нашій групі «Психологічна допомога учасникам АТО та їхнім сім'ям». І, звичайно, в нас працюють групи і для дорослих, і в нас є група для дітей. Окремо є група, де діти, учасники АТО, задіяні і з іншими дітьми, вони не вирізняються нічим. І теж маємо дуже гарні результати, мами задоволені якраз для цих діток, тому що вони проявляють певну тривожність, бо кожна сім'я, де є учасник АТО, вона так чи інакше переживає певну тривогу. І рівень тривоги мами, переживання мами передається дитині. Дитині не все можна пояснити. І от, власне, в грі із однолітками вона найбільш може виразити все те, що вона переживає. І так само використовується і арт-терапія. Тому і групові, і індивідуальні заняття є досить таки активними, і є позитивними. І в нас працює 5 фахівців, кожен з яких має свій напрямок роботи. Хтось працює тільки з учасним АТО, хтось працює із сім'ями, хтось працює із дітьми. І, власне, ці всі наші заняття насичені різними техніками, тому що в нас кваліфіковані досвідчені фахівці, які працюють уже багато років, мають великий досвід консультативно-терапевтичної роботи. І всі ці техніки, вони є в напрямку клієнт-центрованої терапії, і арт-терапії, і системного підходу до сімейної терапії. І наші фахівці мають так само досвід, скажімо, навчання в ізраїльських фахівців, американських фахівців, стажування в Сполучених Штатах Америки. Тому ми надіємося, що робимо все найкраще, що можна зробити для учасників АТО і їх сімей. Я хочу зауважити, що зараз ви бачите на екрані контакти центру. Ви маєте можливість звертатись в будь-який час, якщо вам, вашій сім'ї, вашій близькій людині необхідна допомога. Чи планується зробити системною
на постійній основі роботу цих центрів. Чи функціонуватимуть вони надалі? Справді, ми обговорюємо ситуацію, яка складається у нашому місті наразі, оскільки зараз демобілізована значна кількість військових, які повернулися зі Сходу, це кілька сотень, і ми не хочемо допускати, що там є навіть і тих 56%, про які говорила Мирослава Іванівна, на що вони потребують допомоги. Але ми бачимо, що дійсно це багато військових, яким потрібно буде в найближчому часі звернутися за такою допомогою. Тому ми обговорювали можливості розширення цієї допомоги і як за рахунок кількості збільшення психологів і що для цього треба зробити, зокрема і навчання, і сертифікатні програми додаткові. Ми говорили і про пошуки нових площ, приміщень, де можна було здійснювати подібну консультативну психологічну роботу. Ми обговорювали також і про нові форми виїзної реабілітації, бо якщо ось раніше ми мали тут близько на Волині, це санаторій Пролісок, то зараз хочемо залучити і можливості чудесної природи в Карпатах у Буковелі. Розглядається і такий варіант. Тобто різноманітні форми, різноманітні практики, але, звичайно, потрібно йти шляхом розширення і збільшення. На вашу думку, якою повинна бути інформаційна кампанія? Тому що здавалося б, що це така тонка проблема, і з нею соромляться звертатись до фахівців. Її соромляться афішувати, цю проблему. Відповідно, це призводить до того, що вона загострюється і в сім'ї, і особиста проблема загострюється. Як пояснити людям, що це не соромно, що це потрібно, і що це ваше подальше життя повноцінне? Яким чином? Потрібно, звичайно, проводити освітню роботу і в засобах ЗМІ теж. Постійно воюючі країни Ізраїль і Америка мають в практиці своїй такий зараз досвід. Кожен боєць, який був учасником вогневого контакту, тобто з застосуванням зброї, він 6 місяців має психологічний супровід. Тобто кожен фахівець бере не більше 6 чоловік. Ну, для нас це лише мрія, для наших психологів, супроводжувати лише 6 чоловік, а не 6 тисяч. Але це реалії їх суспільства. І там немає наслідків таких, ну, просто таких жахливих. Зараз ми вивчаємо з волонтерами досвід канадський. В них є цілі клуби учасників АТО, тобто люди, які отримали інвалідність, втративши кінцівки, вони грають гольф, вони почувають себе абсолютно повноцінними людьми, вони проводять зустрічі, вони не забуті. І я зараз знаю про це, що хлопці, багато хто не хоче навіть повертатись, іде знову воювати добровольцем, тому що вони самі так і кажуть, ми для цього суспільства будемо сміттям, ми їм вже будемо не потрібні. Тобто ми не дуже були потрібні тут і раніше, а зараз це навіть немає про що говорити. Кому ми потрібні з нашими оцими вавками в голові? Це прикро чути і маємо знати і пам'ятати, що це наш святий обов'язок. Нас вони захистили і наш обов'язок захистити їх від наслідків цього. Ми маємо їх відігріти. Маємо телефон, маємо дзвінок, вислухаємо нашого глядача. Прошу, ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. У мене для вас дуже таке питання цікаве. Скажіть, будь ласка, одна з найбільших проблем психологічної реабілітації бійців – як правильно змусити їх звернутися до психолога? Адже це справа, мабуть, добровільна. І в мене є родичі, які є учасниками АТО, і чоловікам незручно чи соромно йти по таку допомогу. А, наприклад, якщо це зробити обов'язковим, наприклад, при оформленні документів на здобуття статусу учасника АТО, поставити обов'язкової умови психологічного контролю. Тоді виявити, мабуть, розлади буде легше, і бійці ставитимуться до зустрічі зі спеціалістами, як до неминучого обов'язку. Допоможіть, поясніть, як правильно це зробити.
Ну, наразі я не можу вам сказати, що я можу вплинути на те, щоб це можна було зробити. Це має бути команда Генштабу, і шпиталь, і військкомат, вони не є підпорядковані до Міністерства охорони здоров'я, і ми на них впливати не маємо змоги. Але маємо такий відпрацьований механізм гарний, коли телефонують родичі, Автомайдан завжди йде нам на допомогу. Ми робимо такі виїзди, навіть додому, просто в гості. Тобто телефонуйте, звертайтесь. Станем в таких випадках велике значення має сім'я. Якщо це сам учасник, то він соромиться, не хоче йти, можливо, на даний час не приймає поки що психологічну допомогу, то це може допомогти якраз члени сім'ї. Дружина, так само дружина разом з дітьми. І це є такий гарний стимул для учасника, то це звернеться допомогою. Тому що дружина може просити допоможи, будь ласка, мені. Мені зараз важко, я не знаю, як буде з тобою. Це один із таких моментів, який позитивно діє на це. Пані Ірино, прошу, ми вас перебили. Так, у мене була репліка, так, в продовження того, що говорила пані Олена, це про синдром зайвих людей. Дійсно, от ми коли спілкуємося із військовими, вони говорять про те, що коли вони повертаються, вони вже бачать місто, наше місто Луцьк, оточуючих і людей іншими. І ті зміни, які відбулися, вони переносять не на себе, вони не в собі їх бачать, а в тому, що відбулося у нашому житті. І воно рано чи пізно, ця така констатація може привести до так званого оцього покоління втраченого, як його ще раніше називалися. Це дуже небезпечна річ. Небезпека її полягає в тому, що вони можуть, ці люди, опинитися на маргінесах нашого суспільства, десь збоку стати. І наша місія, наш обов'язок – це зробити, щоб не допустити оцієї маргіналізації. Це наші близькі. І не тільки, мені здається, що має і дружина, батьки, і діти, але і друзі, і сусіди, і якісь товариства повинні з розумінням підійти до цієї ситуації, підтримати і виявити максимальну толерантність, максимальне розуміння того, що пережила ця людина і чому вона це пережила, і підтримати її у ці складні місяці, можливо, її життя. Ви згадували вже про роботу Ковальського центру допомоги 51-й бригаді, 14-й, очевидно, вже зараз. Дуже цікава програма, започаткована ними «Зігрій душу». Я знаю, що благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» долучився до цієї програми. Як це відбувалось, що являє собою ця програма, дізнавалась Ольга Борисова. Увага на екран. Проєкт «Зігрій душу» відбувся уже у 8-ме. Втілити його в життя допомагають благодійники, зокрема фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Окрім фізичної реабілітації та психологічних тренінгів, солдати малюють картини. Вони малюють фон руками, вони вимазуються, дуже сміються, впадають в повне дитинство, одне одного вимазують, а потім вони прошкрябують ногтями і пальцями контури портретів. Картина лучанина Олега Кобилинського, на якій він зобразив два прапори, промовисто описує стан його душі. Російська Федерація – це моє розчарування, а Україна – це моя радість. Найбільше болю на картинах про війну – це уламки техніки, зброя, пошматовані тіла. На думку психологів, бійці звільняються від своїх страхів, залишаючи їх на папері. Саме цього і прагнуть військові – забути про все, що заважає спокійно жити. Просто хочеться відпочинку, хочеться від того всього відійти, забути ті жахливі моменти або трагічні моменти. Про це просто треба старатись забувати трошки, думати про майбутнє. Саме прекрасне, що у нас є дітей в планах, кохання. А ще солдати спробували з допомогою пензля та фарб зобразити мир, плани на майбутнє, те, що дозволяє їм відволіктися від переживань. Проте найбільш трепетно хлопці розповідають про власноруч створені обереги, іконки. Найчастіше малюють Георгія Побідоносця, який перемагає змія. Образ, каже Михайло Бейчук, символічний. Тут він змія вбиває. Ну, в нас змій – це, вроді би, як Путін. На думку психолога, майже всі картини військових мають схожі риси. Це чітко виражені очі та переважно темні кольори, як ознака настороженості і внутрішнього стану.
Ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Сьогодні говоримо про проблему психологічної реабілітації бійців АТО. Ось щойно показали роботи бійців. Метод арт-терапії зараз досить широко застосовується. І знову ж звернула увагу наша кореспондент на те, що яскраво виразні очі, так, і темні кольори. Я знаю, що усі ці роботи можна розшифрувати. Що ви на них побачили? Чітко промальовані очі – це, в першу чергу, пережити страх. Те, що побачене, що не можна виразити словами, це якраз можна промалювати в обличчі, і воно виражається якраз в очах. А темні кольори – це, от, власне, той настрій, який переважає зараз в душі наших бійців. І от вони кажуть, що вони чорним кольором, темним кольором більше малюють Росію. Це те темне, яке загрожує країні, загрожує її життю, загрожує її стабільності. Розкажіть про цей метод взагалі. Що він дає? В чому його дієвість? Я була присутня при цій реабілітації. Бачила, як хлопці захоплено малюють, десь наближено до трансових станів, тому що вони занурюються в процес роботи, забуваючи, хто навколо, перестаючи чути, бачити стороннє. І, власне, оця проекція душі дуже колоритні. Направду, дуже колоритні і гарні малюнки. Вони чітко показали внутрішній світ хлопців. Це нестабільність, немає впевненості, велика голова – і відсутність там далі тулубу, широких плечей, тобто це відсутність захисту, це відсутність того, що, власне, і відбувається при посттравматичному стресовому розладі, коли розірвано, голова соображає, а тіло – ні. Тобто голова говорить, що ти вже вдома, а тіло не слухається. Тіло все одно реагує так, як воно реагувало в стресі. Тобто це є характерним. І зауважте, це хлопці, які вже 2 місяці, 3 місяці вдома. Вони так і казали, а де ви були, чого так от нас тільки через 3 місяці запросили на реабілітацію? Де ви були відразу? Якби ви з нами почали працювати зразу, цих 3 місяці жаху, домашнього жаху, не було б вже. Багато хто з них говорив і проговорював про те, що, напевно, підпишемо контракт. Тобто вони себе не знаходять, для мене і для психолога, то є інформаційно, вони себе не знаходять в цьому житті. Вони не відчули себе тут потрібними. А там на війні вони класні пацани, там є побратими, і вони готові повертатися до них в будь-яку хвилину. І це неправильно, тому що вони вже свій борг віддали цій державі і нам. Вони нас захистили, наскільки могли. Тепер їх право, вони не мають почувати себе винними, вони мають почувати себе гідно. Це ми маємо почувати себе винними перед ними, як мінімум морально. А в нас виходить навпаки. Вони дуже вдячні за будь-яку увагу до них. Вони дуже вдячні за добре слово, за якесь ставлення, за те, що їх повезли на реабілітацію. Це стільки було слів вдячності, що, ви знаєте, сльози душили. І в якусь хвилину я думала, що я, напевно, не витримую і розплачусь. Тому що, хлопці, це ми маємо вам дякувати. Все має бути навпаки. От. Очевидно, що реабілітація потрібна не лише військовим, але і їхнім сім'ям. Тому що, скажімо, весь той час, коли людина на війні, в сім'ї теж немає спокою. Це, певно, постійна тривога, постійний стрес також. Тому що кожну хвилину ти думаєш про те, що із твоєю рідною людиною. Так. Як працювати із сім'ями? Так, працюю з сім'ями теж. Приходять дружини, чоловіки там. Домовляються про те, щоб хоча б раз в день був зв'язок телефонний, щоб почути, що він просто живий, що з ним все гаразд. І якщо немає цього дзвіночка, можете собі уявити, в якому стані відбувається тоді і що робиться. І страждають діти, тому що мама, яка сидить біля телефона і молиться, щоб чоловік таки перетелефонував, вона не займається в ту хвилину дітьми так, як би належало. Вона не здатна з ними тоді гратися, бути веселою, вдавати, що все гаразд. Коли немає з татом зв'язку, і тато там на війні, і коли мама дивиться новини, то діти затихають. І не раз дружини казали, що зриваємося на дітях, тому що не можна витримати того напруження постійного. Коли вдень, вночі одна думка, як він там, чи він ще живий. Коли новини говорять про те, що є загиблі, і не називають прізвищ, і називають то саме селище, ті блокпости, де стоїть чоловік, можете собі уявити, що відбувається
відбувається. Вони вже не раз говорили, що вже прощалися з чоловіком подумки і думали про те, як жити далі. І тут повертається чоловік. Чоловік, який травмований, вони нарешті думають, що вже він вдома, що все буде гаразд. А чоловік приїхав інакший. А він не такий, якого вони туди відправляли. А він змінений, і він сам не дає собі раду. І в такому стресовому стані разом ще й дружина. І ті ж діти поруч з ними, діти, які мали би надихати, які би мали їх реабілітовувати, вони бояться вже маму і тата. Це наші діти війни. Дуже страшно це звучить. І ще одна проблема. Проблема, яка теж дуже гостро стоїть, дуже кричущі, непоодинокі факти. Такий приклад – це офіційна статистика. Лише за один день, 12 квітня, коли вся Україна святкувала Великдень, троє військовослужбовців Збройних сил України вчинили суїцид. Це двоє людей, які перебували в зоні АТО у Донецькій області поблизу пункту Зайцеве Артемівського району та у Волновасі, а також один військовослужбовець, який перебував той час удома у Львові. Чому? Що штовхає цих людей до таких страшних кроків? Зводження свідомості. Воно відбувається в ті хвилини, коли вже не сила терпіти війну. Вони настільки вже змирилися зі смертю, вони самі навіть жартують, що вона з нами завжди поруч. Тобто зліва чи справа залежить від того, хто собі дає її. І кажуть, що така зрадлива жінка може пообіцяти, що не забере і не виконає. Тобто вони постійно дивляться. І далі вже втрачається пильність, втрачається цінність свого власного життя. І вони не знаходять потім того сенсу в житті, і далі вони його собі вкорочують. І дуже важлива підтримка дому. Якщо дружина, я бачила хлопців в себе на лікуванні, вже в психіатричній лікарні, які потрапили на стаціонар лише тому, що дівчина, в одному випадку дівчина, в іншому випадку дружина, сказала, що ти мені тепер не потрібний, бо ти мене тут не захищав. Чого ти туди попхався? Я собі знайшла іншого. Це дуже важкі травми. Ці травми, вони набагато важчі, ніж поранення фізичне від кулі. Ці слова вбивають. Завжди треба про це пам'ятати. І будьте обережні, не з'ясовуйте відносини з вашими коханими на передовій. Не потрібно влаштовувати їм ревнощі, сцен ревнощів, нема до кого рівнувати. Медики там заклопотані так, що їм не до тих розваг, про які вам тут малюються. І, будь ласка, обережно з цим, дружини, тому що від вашого слова може власне, залежить, чи ваш коханий лишиться живим. Мабуть, постає і проблема психолога на передовій. Так. Чи потрібен він там? Однозначно так. Чиєю функцією це має бути? Тому що, скажімо, така жінка, як ви, так, молода, яка має також дитину, не може покинути теж свою дитину і поїхати на передову. Але людина там, яка б надавала таку допомогу, потрібна. Ми знаємо, що і військова медицина дуже-дуже далека навіть від цивільної на сьогодні, на превеликий жаль. Про це ми, можливо, в одній з наступних передач поговоримо. А в такій ситуації і психологія вже відходить взагалі на інший план душевного здоров'я, душевний стан людей. Ну, є така потреба, і немає зараз фахових психологів, які би могли реально працювати на передовій, готувати людей перед атакою, перед штурмом, після нього, виводити із стану стресу. Коли хлопці розповідають такі речі, коли кричить хлопчина, що я в нього нащупав пульс, а в нього вже голови немає, а серце ще лишається битись. Тобто, і цей хлопчик кричить, рятуйте його, в нього є пульс. В якому стані він після цього має бути? Тобто, для цього потрібен психолог-фахівець, справді, який може в ту саму хвилину зупинити цю паніку, зупинити цей стан гострого стресу, вивести людину з цього. І побратими найважче переживають втрату. І вони, ви знаєте, більшість з них на похоронах, на похованнях, власне, думають про те, що, друже, я прийду за тобою. Я завжди спостерігала, чому побратими іноді не плачуть, а просто спокійно спостерігають за процесією поховання. Вони переконані, що вони з ним зустрінуться вже скоро. І з цього треба хлопців виводити однозначно. Я з ними спілкуюся по телефону, в телефонній розмові фактично іноді і чергуємо, і говоримо разом, лише щоб вони були живі. Але й відчутно, наскільки там не вистачає психолога, справді. Справді, це
Ну, це от до Міністерства оборони. Ми з Оксаною говорили про це, Бельською, ми неодноразово спілкувалися, говорили про це, що це найближчим часом негайно треба зробити. Але шляхи. Це, шляхи. Напевно, треба. Це і має бути вже держава. Я не можу покинути роботу, дитину. Хоча такі думки відвідують, справді вам скажу, що не раз думається, що якби ти була там поруч, то могла би більше допомогти, більше кількості людей. Але ж ну, обов'язок мами все-таки ще стримує наразі. І ще поки критичність, напевно, присутня. Я думаю, що ось з-поміж випускників факультету психології нашого університету є дуже толкові молоді люди, які готові і до перекваліфікації, які готові до того, щоб, здобувши нові додаткові знання, от робити цю роботу. Можна використати і потенціал наших медичних психологів, зокрема випускників факультету медичної психології університету, медичного університету імені Богомольця. Потрібно і військових психологів залучати. Тобто в тій ситуації, яка у нас зараз постає, треба використовувати усі приступні нам можливості. На місці це підключати ті ресурси, які є тут. Київ має думати в межах ну, тих навчальних програм, які є для столичних університетів. Але ця робота має бути оперативною, дуже швидкою і результативною. Власне, довелося нещодавно спілкуватися з психологом, який випустився, от випускник нашої академії військової. З 25 місць було зайнято лише 19. За ним вже було закріплено, він зараз є психологом Нацгвардії. Молодий хлопчина зі Львова, він прийшов до мене, просто попросив поділитися досвідом тієї роботи, бо він хоче і хоче робити це фахово. Це викликає повагу, але питання, так, з 25 місць зайнято було лише 19. Тобто де фахівці, де підготовка на рівні держави? Мабуть, не є престижним фахом, так? На сьогодні. Напевно, так, власне. Повернемось до цивільної психології, цивільної медицини. Ми спілкувались із керівниками медичних установ про те, чи достатньо таких фахівців, чи вони потрібні на сьогодні. Прошу далі дізнатися. З 1 квітня ми вже ввели штатну посаду за розпорядженням управління охорони здоров'я. На сьогодні в нас є штатний психолог, який постійно працює з хлопцями. Психологів в штаті закладів ми не маємо. Сказати так, що вкрай потрібна ось ця посада, скажімо так, ще можливо не на часі. Тому сімейний лікар – це той основний медичний психолог, який вже зараз працює з сім'ями учасників АТО. Цей лікар повинен бути в штаті. Психолог працює з 2007 року, але коли стала така велика кількість пацієнтів, як ми мали, і 300, і 250, створена була психолого-психіатрична група, яка складалася з 4-5 психологів, прийшедших до нас, плюс психіатри, 4-5 постійно, які і досі працюють. У нас в штаті є психолог, це Вознюк Ірина Петрівна, це лікар вищої категорії, яка вже багато років працює в нас в поліклініці. У нас ця служба на такому початковому, зародковому стані. Я думаю, що цей напрямок буде розвиватися при потребі, що буде дозволено посади за рахунок бюджетних коштів. Можливо, це буде дозволено, будуть проходити курси по медичній психології випускники нашого університету чи інших. Можливо, це буде як окрема спеціальність випускники медичних вишів. І тоді, можливо, там буде ліцензування і практика приватного прийому. Ну, як ми бачимо, не всі погоджуються з тим, що ця проблема вкрай гостра і потрібно якнайшвидше запроваджувати посади психологів і надавати
людям психологічну допомогу. Що ви можете сказати з цього приводу? Мені дуже дивно це чути було з вуст працівників охорони здоров'я. Ось, можливо, тоді треба буде більше спілкуватися із родинами військових, щоб знати реальний стан справ і про те, наскільки гострою і концентрованою ця проблема є як особистого здоров'я військового АТО. Далі, це проблема є сім'ї, але незабаром це може постати і проблемою нашого міста, тому що ці люди, військові, вони є в соціумі, і ми так само з ними перетинаючись, ми є в стосунках з цими людьми. І коли є травма непроговорена, вона викликає або агресію, вона викликає хворобу, або вона викликає дуже тяжкі наслідки. Тому я вважаю, що нам потрібні такі штатні одиниці в наших міських поліклініках. Пані Ірино, ви згадували, що депутатська група Нової Луцька буде піднімати це питання на черговій сесії міської ради. Чи можете ви, як депутати, вплинути на те, аби такі посади були запроваджені хоча б на рівні міста Луцька? Насамперед говоримо про наше місто. Чи є така можливість? Так, ми підготували проєкт рішення, і йдеться про 4 посади психолога для початку. І ми будемо сподіватися, що депутати підтримають нас в цьому голосуванні, не дивлячись на політичні розбіжності, не дивлячись на якісь інші такі моменти, і що нам вдасться це рішення довести до втілення у життя. Я дякую вам за цікаву і важливу розмову. Час нашої передачі вичерпано. Як завжди, завершуємо цікавим. Сьогодні висловом Зигмунда Фрейда про те, що визнання проблеми – це половина успіху в її вирішенні. Бережіть тих, хто поруч із вами, бережіть свої родини і не бійтесь звертатись за допомогою. Завжди є люди, які підуть вам назустріч і простягнуть руку. Ви дивились передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Будьте з нами рівно за 2 тижні. До зустрічі!